день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, сестрам, русинам. Тема нинішньої передачі – древність граматики русинського язика і її унікальність. То були явно хитрі і злі люди, котрі нав'язали нашим русинам думку, що вони не мають граматики, не мають історії, не мали державності, а поки на фінішові свої пропаганди стали займатися дурманом, що русинов на Закарпаттю взагалі не є і вже й не годно бити. У вашому вопросі маємо вас 3 вопроси. Попробую почерговно. Той ответ ясний. Перша русинська граматика була сложніша і древніша, ніж, наприклад, граматика малоруського язика Шевченкова. А фактично намного старша від сьогоднішніх російської граматики і української граматики. До речі, за 150 років навіть російська граматика потерпіла кардинальні зміни, витерли із неї букву «і» з точкою, «ять» викинули, української мови, наоборот, викинули староруської мови «и» букву. В общем, робили, що хотіли. А от русинський язик і граматика русинського язика осталася без змін. То, що у руському язикові не є «і» з точкою, і звука «і», що у українській мові не є «и», то русини все присокотили. Напомнимо, що українська мова спочатку мала назву руська мова або русько-галицька мова. Лише уже у радянський час стала українська. І ми хочемо лише одно казати. Русинська граматика, або граматика русинського язика, не маючи потреби бути уже окончательно детермінована, така обрізана або стати така обща, розвивалася і донині розвивається свободно. За 1150 років, от коли появився церковнослав'янський язик, от святих Кирила і Мефодія, русинська граматика руського народу постійно була в розвитті, і як церковний язик сокотив саму граматику русинського язика, русинський язик, а русинський язик увидів завжди у церковнослав'янському богослужебному язикові свій родний язик. Але коли по розвалі Російської і Австро-Угорської імперії, руським русинам стало ясно, що самоназвання русини, а народ руський, проситься до малої зміни – русини і народ русинський. Як це стало, що найдревній в Європі народ русинов оказався розділеним у різних державах, і якраз це стормозило многі русинські державотворчі процеси? З древності казали, судьба народу в руках Божих. Ми допускаємо, що і судьба нашого русинського народу в руках Божих. Бог присокотив часть древнього народу славяно-русинов у центрі Європи як живих свідків славної славяно-руської історії у Центральній Європі, з якої нас, русинов, сперва витіснили мадярські племена, котрі забрали Панонію. І, кстати, мадяри донесь утверждають їхні лінгвісти, що тот самий древній язик панонський, славяно-руський, повлияв і на мадярський язик. Ну, а пак комуністичні російські історики, в'єду з українськими, договорилися з Європою, що Російська імперія починається лемот Карпат, ну і до Аляски. А знаєте, так же давно, коли сформувалася вже українська ідентичність на Галичині у другій половині 19 століття, то було дозволено і їм простирати руку, но, пам'ятаєте в пісні «От Сяна до Дона, Закарпати не лізьте». Тобто указалася нека границя, що, мол, за Карпатами там уже мадяри, чехи і другі, а ми, русини, сказали «ні». Русини карпатські такими осталися
Тепер на польській землі, на Лемковині, в Румунії, в Словакії, в Чехії, в Воєводині. Русини такими осталися і на Верхньому Потиссю. Але іменно подкарпатські русини стали тим народом, який у 1919 році, по 46 рік, сформували свою державність, стали державотворчим народом у Чехословакії, создавши свою республіку Подкарпатська Русь, і також стали єдині в світі, які мають право не лише на національну автономію, а й на більше то, що мали у составі Чехословакії. Національна автономія плюс адміністративна, плюс автономія і як окрема національна республіка. Ну, відповідає на ваш вопрос, треба оповісти, що днеска ми русини грубо не визнані в Україні вже 30 років. Не лим вижили, но й доказали научно, історично свою активністю, наприклад, на референдумі 1 децембра 91 року, що русини зостаються русинами, зостаються суб'єктом міжнародного права. Кстати, то написано у тому, коли ми голосували, що Закарпаття є спеціальна самоврядна територія, суб'єкт. І для науки ми також вижили, бо доказали всім, що древність руського народу в Європі зафіксована. І ми залишилися живі і компактно проживаємо, сохранивши історичну пам'ять і сохранивши древніший славяно-русинський язик, культуру і особливо греческое православ'я. І хоч у нас потім Рим насилу відрізав, як по-живому, частину русинов перевів в унію, все одно навіть і уніяти довгий час донедавна держалися як руським народом, русинським народом. Да, їх єпархія юридично називається Русинська єпархія, але чому-то вони скривають, ми не знаємо. Головне, що для мене русини в центрі Європи, знаменита Middle Europe, осталися в більшості православними і цим сохранилися як народ, компактно проживаючий під Карпатами. А от часть русинов, яких затягнули в унію, на наш погляд, більшості втратили свою русинську ідентичність і стали навіть противниками свого народу, ставши на стороні колонізаторів різних мастей. Но ми, русини, корінне населення і в Закарпатті, і по всьому Верхньому Потиссі, ми державотворчий народ, як в ЧССР, так і в Україні незалежній після 1 децембра 91 року. Ми унікальні навіть в тому, що ми інакші, як українці, як мадяри, як словаки, це як поляки. Ми похожі мало на них, але ми тим оригінальні. Ми свідки унікальної древності нашого русинського народу. І кредо Олександра Духновича «Жиє і перемагає нині». Я русин був, єсть і буду, і своє русинське нігда не забуду.